Інтелігенція, чиновники, прості українці сьогодні вшановують пам'ять жертв сталінських репресій. 80 років тому десятки тисяч людей були розстріляні або закатовані. Щоночі до Биківнянського лісу біля Києва вантажівками привозили тіла убитих для таємного поховання. Сьогодні туди несли свічки та квіти. Далі Дмитро Грінченко. Місце, де звуки метронома, ніби постріли. Тут, у Биківнянському лісі, спочиває інтелігенція, духовенство, чиновники, прості селяни, робітники. Від 20 до 100 тисяч осіб – жертви великого терору. Головно – розстріляні, решта закатовані провідниками сталінського режиму. Не відспівані, присипані вапном та ґрунтом. І визнані жертвами радянської влади в Україні лише за півстоліття, напередодні незалежності. 80-ті роковини. До меморіалу в Биківні несуть квіти і ставлять лампади. Батьки Мирослава Глубіша зазнали репресій, тож він народився в таборі для політв'язнів у Пермській області Росії. Загинув та похований біля колишніх таборів на Уралі і його дід. Те самому Мирославові висував звинувачення Комітет Держбезпеки вже у 80-ті. Тож, каже, все це йому близьке. Тут пуповина нашого роду лежить. Тут лежать світ тих, що боролись колись, полягли, а не здалися. Ми їхні наступники, які продовжуємо їхню ідею здобуваємо. Нам Бог уділив те щастя, що ми здобули те, що не здобули вони. Це вже польський цвинтар. Тут поховані жертви катинського злочину. У 40-му році війська НКВС загалом винищили понад 20 тисяч військових. Це поляки, яких узяла в полон Червона армія. Зо 2 тисячі вбитих вивезли до Биківні. Подружжя Омелянюків на стелі з іменами вбитих знайшло ім'я та прізвище родича. Лідія каже, тепер спробують дізнатися, чи це дійсно той Омелянюк. Жіночка нам підказала, що можна звернутися в Варшаву. Там є вже комп'ютеризовані всі дані. Якщо він служив війську, то там всі на нього можуть бути дані. Тому сьогодні прийшли покласти квіти, вшанувати пам'ять і, звичайно, шукати. Ушанувати закатованих приїхали президент та урядовці. Зі слів Петра Порошенка, стоячи в Биківні, можна відчути подібність нацизму і сталінізму. Таке визнала й парламентська асамблея ОБСЄ та запропонувала єдиний день пам'яті. Відголоском цього, на думку президента, є декомунізація в Україні. І ось чому відбувся так званий Ленінопад. І ось чому очистилася карта України від імен її катів і душегубів. І ось чому оновилися таблички з назвами вулиць. Бо комуністичним ідолам нема і не буде місця в нашій країні. Замість ідолів краще, зокрема, згадувати перекладачку Вероніку Черняхівську, актора і режисера Януарія Бортника, композитора і хореографа Василя Верховинця, живописця Миколу Каспировича, футуриста Михайля Семенка чи митрополита Василя Липківського. Усі вони лежать у Биківнянському лісі. Дмитро Грінченко, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.